89% одеситів категорично проти забудови літнього театру торговельно-розважальним центром. Це результати соціологічного дослідження «Літній театр сьогодні та завтра очима одеситів». Окрім того, 88% опитаних вважають, що будь-яка масштабна забудова на цій території зруйнує весь міський сад і зіпсує історичний вигляд міста. Все одесситы, во-первых, видят эту зону, парковую зону, как сердце Одессы. И в прямых выражениях так и говорят, что это сердце Одессы, что это душа Одессы. Все одесситы считают эту зону, я имею в виду Летний театр, частью Горсада. И большинство, конечно, значительное большинство против строительства высотных объектов на этой территории. У майбутньому більшість одеситів бачать на території літнього театру відкритий громадський простір зі сценою та екраном, концертну залу під відкритим небом або паркову зону з клумбами та галявинами. Лише 2% – торговельно-розважальний центр. Враховуючи результати соцопитування, група архітекторів розробила проєкт власного бачення майбутнього літнього театру. Здесь показано паркове пространство, яке є продовженням міського саду. И, ну, по сути, является очень удачным, учитывая ту инфраструктуру, которая сейчас там есть. Здесь находится огромная бетонная площадка. Мы решили, что на основе нее мы формируем две зоны с проходом между ними.